Вітаю, друзі! Перший святковий день позаду, проте не менш цікавих подій попереду ще дуже багато. Сьогодні свій день починаємо з бульвару Данила Галицького у Тернополі. Не один тиждень мешканці прилеглих будинків чемно терпіли будівельні роботи, гуркіт інструментів різноманітної техніки. І всі разом дружно обходили Майдан. Проте результат того вартий. Вже сьогодні оновлений бульвар Данила Галицького готовий приймати гостей. Дзвонив до Івана, Іван теж, щоб серпів. А зараз поїду. Дайдем подивимося на фронт. Головною подією відкриття має стати запуск оновленого фонтану. Проте справжнє життя кипить саме тут, на дитячому майданчику. Скажіть, будь ласка, чи вже обдивилися майданчик? Що найбільше сподобалось? Мені найкраще сподобався цей канат, там, де я всіх перегняю. А вам? Так само. Де вже встигли покататись? Всюди. Всюди. Чи є де гратися, крім цього майданчику? Нас так негарно трохи. Там є там де кататися, але вже все стародавно, знаєте, там. Дозволите іншим дітям з Тернополя сюди приходити? Да. Так. Запросіть їх. Добре. Добре. Якраз. А привіт комусь передасте? Батькам. Ласка, ви прийшли сьогодні всією сім'єю сюди. Чи подобається вам оновлений майданчик? Дуже подобається, дуже задоволені. Ми тут весь час гуляємо і дійсно є де з дитиною вийти. І я бачу, як наш малюк захоплений. Ну, нам дуже, ми дуже задоволені. Познайомте нас зі своєю малечею. Тимофійко. Тимофійко, так? Кажи привіт, Тимофійко. Кажи привіт. Привіт. Кажи привіт, Тимофійко. Скільки йому? Один рік. Привіт, привіт. Так. Чи враховані всі вікові категорії тут? Каруселі для різних діток? Я бачу, що враховані. Ось, оце для нашої дитини бачу, так, от таких менших діток. Бачу, це для старших. Совганка також для такої меншої категорії. Мені подобається, мені здається, що враховано вік для кожної дитини. Ось так. Тобто майданчик ви як батьки рекомендуєте? Так, так, так. Ну, надію, що покриття ще має бути, напевно, що, да. Це, ну, не знаю. Ну, а треба? Мені здається, що потрібно, да. Бо тут пилюка така, оце одне, що один мінус. Але дивлячись на те, скільки тут дітей, то, напевно, таких майданчиків треба трошки більше. Бо один для такої кількості людей, які тут проживають, це замало. Але слава Богу, що є хоч щось. Ви, напевно, говорите як батько, який планує розширювати власну сім'ю? В тому числі, так. Да. Тому, якщо буде більше майданчиків, буде більше дітей, буде більше сім'ї будуть. Дякую вам, бажаємо гарно розважитись. Дякую вам. Давай. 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 Дав
щоб нас теж показали. Результатом роботи втішаються не лише тернополяни, а люди, які причетні просто прямо до будівництва цього майданчика, чиновники. Назвіть себе, будь ласка, і представте нам юну леді, яка з вами сьогодні. Добрий день. Мене звати Вітегла Ярославович, начальник відділу технології Тернопільської міської ради. Це моя старша онучка, звати її Вікторія. Що ж я хочу сказати? В першу чергу поздоровити всіх тернополян та гостей міста з Днем Незалежності, з Днем міста і висловити своє таке велике задоволення. Я думаю, що всім приємно. Результат нашої роботи всі бачать. Оцей маленький куточок сонця, куточок радості, який приносить велике задоволення діточкам в першу чергу. Я думаю, що на наступний рік ми продовжимо виконання робіт по алеях, завершення робіт оцих алей, які до Лесі Українки. І також сказати, що невелика доля частки цих робіт є і в відділі технічного нагляду, наших інженерів, які проводили цей технагляд. Роботи виконані якісно. Надайте нам ще раз, будь ласка, скільки часу тривали ці роботи і що це були за роботи? Ну, тривали роботи, ви бачили, більше місяця. Це було, повністю зняли шар дорожнього одягу, асфальту, вложили бруківку, влаштували дитячий майданчик, дуже прекрасний фонтан, який ви бачите, як ми і планували, він в вигляді хреста, і що дивитися зверху. Ну, задоволення колосальне, я думаю, що тернополяни це оцінять. Ми вам дякуємо і чекаємо нових дитячих майданчиків. Наталя, иди сюда. Що ми тут бачили від початку до кінця. Кожен день ходили, дивилися, що он там, а там тут не бачили. Одні, наче віддаючи данину століттю техніки та машин, увібрали в себе складність інженерії та дикої природи. Сперечатися про те, як і краще бездарне витрачання часу. Ну, знаходячись поряд з фонтаном, людина переживає позитивні емоції, а нерідко і... Куюче. Повітря біля водойми завжди чисте, свіже і прохолодне. Напевне... Для храму Матері Божої неустанної помочі отця Василя, оригінального задуму фонтану та дитячого майданчика нашого файного міста. Сьогодні прийшли прославити через молитву і подякувати. І так ось сьогодні ця друга причина не менш важлива, що ми сьогодні прийшли, щоб... Вівторок ми будемо офіційно відкривати, якщо вважають їх запросити, то ми будемо вам ставити.
Файно. Чи пам'ятаєте старий? Той був кращий? Старий? Ні, цей гарний. Добре. Повернулися від фонтану, чи ви ще не маєте доступу до нього? Ми вже повернулися. Як вам? Спостерігаємо. Гарно, дуже сподобалося. Все дуже гарно. Чи водний візерунок? Що ви кажете? Гарно, так. Ну, гарно, багато вражень, нема слів. А загалом оновлений майдан? Сподобалося, ще бракує сюди трошечки, але може то з часом буде. Так. Гарні клумби, дуже гарні. Дякуємо. Дякуємо місту, ну, голові міста і всім, хто до цього доклався. Чекайте, не доїдайте морозиво, розкажіть, чи сподобався фонтан? Так. А чим саме сподобався? Ну, бо так внезапно почав цей, і один високий, а два других низький. Чи будете сюди приходити? Будемо. Мені сподобався, бо посередньо дуже гарно зроблено. Світиться, вечір можна дивитися дуже гарно, світло, фонтан світиться. А купатися піти ризикнули б? Ризикнули. Хлопці сміливіші. Дякуємо. Тернопіль виправдовує звання міста фонтанів. Оновлений водограй працюватиме, як і інші. У будні та свята, а може й не тільки, з 9 до 24 години. Ми ж змушені залишити тернополян, задоволених тернополян, тут, на Майдані, а самі рухаємося далі. Попереду ще Галицька дефіляда. Я ж хочу нагадати вам, мої хороші, що усі включення з подій, які відбуваються у ці дні у місті, ви можете переглянути не лише на нашому телеканалі, а й на сайті. Ми зустрінемося зовсім незабаром. Я сподіваюся, ви приєднаєтеся до нас або на вулицях міста, або біля своїх електранів. Бо я чекатиму на вас з нетерпінням. До зустрічі!